тобі у снах іти. Піснями та віршами не тільки українською, а й іноземними мовами. Так львів'яни вшановували пам'ять Івана Франка, який народився 164 роки тому. З'явилося. Стару потребу мінде ткареш. Студентка-піаністка Чан Є декламувала вірш Каменяра «Твої очі» китайською. Мені подобається творчість Івана Франка, особливо лірика про кохання. У Китаї теж є такі подібні вірші, як в Україні. Франкознавець Богдан Тихолос вважає Каменяра дарунком долі для українців. Каже, творчість Івана Яковича навіть крізь століття залишається актуальною і озвучує відповідні рядки. Нагадує нам про війну Першу світову, коли українці виборювали свою незалежність, пізніше в національно-визвольних змаганнях, і про сьогоднішню війну на сході України. Це франкова етична максима, це його заповіт. Будьмо хоч трупами та трупами вельмож, що на велике діло спромоглися, але не трупами тих завели дорог, що в боротьбі безцільні знемоглися. Лідер координаційної ради «Громадянська позиція» Володимир Гірняк каже, українці повинні пишатися тим, що Іван Франко є нашим співвітчизником. Це колосальний трудоголік, це геній свого часу, який зробив дуже багато для Галичини, для України. І сьогодні дуже добре, от мої друзі запропонували організувати таку акцію, коли вірші Франка, пісні Франка. На завершення заходу учасники акції поклали квіти до пам'ятника Іванові Франку. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.